Нового начальника Генштабу Збройних сил України Руслана Хомчака сьогодні представили у Міністерстві оборони. Зробив це не президент, як зазвичай, а міністр оборони Степан Полторак, який вже написав заяву про відставку. Генерал-лейтенант Хомчак змінив на посаді Віктора Муженка, який був головнокомандувачем Збройних сил з липня 2014-го. Новий очільник Генштабу пообіцяв кадрові зміни та продовження курсу на вступ до НАТО. Раніше Руслан Хомчак був заступником командира сухопутних військ, а влітку 2014-го він керував операцією під Іловайськом, більш відомою як Іловайський котел. Тоді, наприкінці серпня, російські регулярні війська оточили позиції українських захисників і цілеспрямовано з важкого озброєння розстріляли колону українських військовослужбовців, які виходили із оточення по так званому «зеленому коридору». Лише за офіційними даними там загинули 366 армійців, майже 5000 зазнали поранень, ще 300 потрапили в полон. Я пропоную до Іловайська повернутися тоді, коли завершиться розслідування Генеральної прокуратури. Ви повинні розуміти, справа таємна, я людина, яка допущена до військової таємниці. І я не можу розголошувати якісь... Я би хотів розказати все суспільству. Треба довести справу до кінця і без упередження назвати всі речі своїми іменами. Тому що не закінчиться для мене той бій, поки не буде відома доля кожного бійця, який там пропав чи загинув.